Учасники засідання ознайомилися з планом реалізації молодіжної політики у Житомирській області на поточний рік. Пріоритети спрямовані на оздоровчі, інформаційні та освітньо-виховні заходи. Проте член обласної координаційної ради Олександр Антонюк наголосив, що в календарний план можна внести свої пропозиції та корективи. Що в нас є останній пункт календарного плану, який носить нумерацію 6.1 і передбачає ще виділення 52 890 гривень на реалізацію проєктів молодіжних громадських організацій, які не ввійшли до календарного плану. Тобто календарний план, який представлений вам, він не є остаточним, який буде діяти аж прямо до кінця 2015 року. Також під час засідання було обрано 5 претендентів із 8 на здобуття у 2015 році премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України. Цьогоріч ми сподіваємося, що наші достойні, кращі з кращих, серед яких є чемпіонка світу Катерина Хомяк, серед по боротьбі самбо. Тобто достойні досить кандидати, і я думаю, що звичайно молодь у нас досить активна, займає активну позицію і в політичній діяльності. Вже наступним етапом документи на всіх претендентів розглядатимуться у Міністерстві молоді та спорту України, а остаточне рішення про присвоєння премії затверджуватиме Кабінет міністрів України.